У нас є улюблений конкурс. Він проходить в місті Кам'янка. Там, де 28 років творив, надихався великий всесвітньо відомий композитор Петро Ілліч Чайковський. Конкурс має прекрасну концепцію. Він називається так: «Конкурс пам'яті Чайковського для дітей з маленьких містечок і сіл». Кожен рік ми знаходимо там маленьку зірочку. І кожен рік ми запрошуємо переможців цього конкурсу на наш різдвяний концерт. І сьогодні до нас приїхали дві дівчинки. Я хочу визвати на сцену першу дівчинку, яка приїхала до нас з Сумані. Звуть її Юліана Без'язична. Вона отримала їй 8 рочків. Вона така тендітна, зараз заграє, і ви просто не зрозумієте, як таке може бути. Як такі маленькі тендітні руки грають так ніжно і прекрасно. Вона отримала, звісно, перше місце, да? Але поки ми насолоджувалися присмаком від конкурсу Чайковського, «Ти сідай, пам'яті Чайковського», вона вже встигла поїхати в Київ і взяти третє місце в групі «Горовець дебют». На хвилинку, «Горовець дебют». Я побачила це в Фейсбуці і просто думаю, боже, як це, коли це сталося? І сьогодні вона нам зіграє дві маленькі, але дуже прекрасні п'єси, дуже ніжні. Вільям Гілок «Настрій місячного світла» і Петро Ілліч Чайковський «Баба Яга». Юліана Без'язична. Thank you.